Всім привіт! Мене звати Анжеліка, я викладач англійської мови в навчальному центрі «Поліглот». Сьогодні я вам розповім про дуже круту фразу, яку я почула декілька років тому у одному серіалі. Уявіть собі, що ваш друг, актор, дуже хвилюється перед виходом на сцену. І він каже «I'm so worried», а ви йому «Don't worry, break a leg». Дослівно ця фраза перекладається як «зламати ногу». Але не в цьому контексті. Тут це просте побажання успіху. Наприклад, «break a leg» – успіху тобі. Тому не завжди варто сприймати всі слова буквально. І не ображайтеся, якщо вам хтось скаже «break a leg». Можливо, вони просто вам бажають успіху. Хочете знати іноземну мову? Записуйтесь на курси у навчальний центр «Поліглот».